Ну і зараз під Верховною Радою мітингують бджолярі. Вони принесли з собою труни із мертвими бджолами і вимагають кримінальної відповідальності у аграрів. Там зараз працює мій колега Олексій Савіцький. Льошо, ти мене чуєш? Розказуй, будь ласка, що там відбувається зараз? Дякую, Оксано. Ціла жалобна процесія та навіть труна із бджолами, а також порожні бідони та вуликами із написами «Тут міг би бути мед». До своєї першої великої акції протесту бджолярі прийшли із фантазією, проте привід для акції більш ніж тривожний. Цього сезону загинуло понад 45 тисяч бджолосімей. Для розуміння, це мільйони загиблих бджіл. Усі вони стали жертвами хімікатів, якими аграрії обробляють поля. В теорії фермери зобов'язані повідомляти бджолярів про обробки заздалегідь. Проте на практиці вони цього не роблять. Більше того, останнім часом аграрії застосовують здебільшого заборонені в Європі дешеві, але потужні отрутохімікати. Допоки в ЄС забороняють пестициди, які вбивають бджіл, в Україні їх ввезення та використання фактично ніхто не контролює. Як результат, від хімії масово гинуть не лише шкідники, а й свійські комахи-запилювачі. Із 100 сімей залишилось тільки 2 сім'ї пожмені. Як треба відреагувати мені було? Приїжджаєш на пасіку і на глазах ти бачиш, що бджоли щезають з вуликів. От захищають котів, собак, моментально збираються люди. Є закон, який наказує того, хто це робить. А по бджільництву за потраву бджіл ніхто відповідальності не несе. Пасічники переконані, якщо винищення бджіл не зупинити, то Україна ризикує втратити свої позиції одного з найбільших виробників і експортерів меду у світі. А врожаї важливих сільгоспкультур знизяться через брак запилювачів бджіл. Тож пасічники вимагають від влади заборонити використання небезпечних отрутохімікатів, а також запровадити кримінальну відповідальність за отруєння свійських комах. Якщо і далі буде продовжуватися потрава бджіл, не буде кому носити меду. Ми втратимо свої позиції в Європі і в світі. В Європі ми займаємо перше місце зараз, у світі третє. Для прикладу, напередодні ми побували в селі на Київщині, в якому цього року потравили майже всіх бджіл. Це 500 вуликів. Та правоохоронців і аграрних чиновників такі цифри не вразили. Вони, як і мертві бджоли, як кажуть, не гудуть. Винних не знайшли, жодних компенсацій пасічники не отримали. Чому ця історія вже скоро ризикує повторитися у загальнодержавному масштабі і наскільки українці можуть лишитися без меду? Дивіться вже у вечірньому випуску новин. Студія. 45 тисяч. Саме стільки бджолиних сімей загинуло цього року в Україні. Масовий мор запилювачів через те, що аграрії використовують пестициди – це світова тенденція. Щоб її зупинити, в деяких країнах запроваджують системні урядові програми. Підтримки прийшли вимагати під стіни Кабміну та Верховної Ради і українські пасічники. З деталями Наталя Заморська. Так хоронять пасіку України. Труну вщерть, заповнену мертвими бджолами, принесли сьогодні під Кабмін та Верховну Раду українські пасічники. Вимагають заборонити аграріям безконтрольно застосовувати пестициди, бо це вже призвело до масового мору запилювачів. Внесли яди, хімікати, і от вам результат. А після цього, якщо так буде продовжуватись, будуть люди тут лежати. Вони переносяться ці пестициди і воздухом, і продукцією, яку споживають. Було потравлено порядка 45 тисяч бджолосімей. Дніпропетровська область – це найбільше потравлення. Сумська область. Уже статистика говорить, що недозібраний урожай. Експорт меда впав. Бджоли запилюють більшість продовольчих культур. Без їхньої допомоги доведеться забути про ягоди і майже про всі фрукти та городину. Бджоли – індикатор. Бджоли запилюють 70% усього того, що в нас стоїть на столі. Не буде бджіл, не буде людей. Мору можна запобігти, якщо аграрії попереджатимуть про окроплення полів заздалегідь, щоб пасічники не випускали бджіл або перевозили їх в інше місце. Але це роблять далеко не всі фермери, бідкається Геннадій Красилець. Цього року він втратив 100 бджолиних сімей. Повинні бути якісь определені правила обробіток. Ці правила повинні донесені фермер донести ці сроки, времена, повинні донести пчеловоду. Багато шкоди і через те, що фермери використовують контрафактні засоби захисту рослин.
Бумажки там на инструкции по применению химии цієї написано одне, а результаты совсем другие. Эта химия, она должна идти там период розпаду, в ней 2 часа написано, а пчели сыплятся 2 недели. Пасічники кажуть, терпець урвався, тому прийшли під Кабмін та Верховну Раду вимагати кримінальної відповідальності за порушення під час хімобробки полів. Прийняти законопроект, щоб вимагало від порушників законодавства і по траву бджіл до 10 років позбавлення волі. У Держпродспоживслужбі сьогодні повідомили, уже розробили законопроект, який передбачає суворіше покарання. Це більш жорстка відповідальність за настання шкоди, особливо масової шкоди, там, де надзвичайно великі розміри, або там, де, не дай Бог, не тільки бджоли, а й люди страждають. В таких випадках повинна бути не тільки адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Планують і посилити контроль за ввезенням засобів захисту рослин. Та поки цього не зробили, пасічники збирають мертвих бджіл і рахують збитки. Кажуть, через те, що цього року викачали менше меду, його вартість може зрости до 500 гривень за 3-літрову банку. Наталя Заморська, Віктор Білогорцев, сьогодні канал Україна. Бджолина, труна в урядовому кварталі. На мітинг до Кабінету міністрів люди вийшли через масову загибель бджіл. Цього року, головно через використання фермерами неякісних пестицидів, померло понад 45 тисяч бджолиних сімей. Пасічники вимагають на законодавчому рівні покласти відповідальність на фермерів за використання неякісних хімікатів. Бджолину труну пасічники принесли вулицею Грушевського від будинку уряду до приміщення Верховної Ради. Якщо закон не ухвалять, вони погрожують знову вийти на вулицю вже навесні. Бджола – це є індикатором екологічного, будемо казати, здоров'я місцевості. Якщо загинула бджола, вона гине першою в полі від пестицидів і так далі. Уявіть, що робиться з нами, з людьми. Ми хворіємо, наші діти хворіють. Ми тут не вороги, я думаю, що ми партнери. Зробимо все залежне для того, щоб ті питання, які ви піднімаєте, щоб вони були вирішені.